Ми долучалися до його розробки Міністерством фінансів. Нагадаю, що в нас у ДПС нема функції створення нормативних актів, але до процесу, який здійснював Мінфін, ми дуже активно долучалися. Так само ми долучалися і до процесу його обговорення. Нас запрошували на засідання комітету, ми представляли свою аргументацію. Можу сказати, що перша версія мені нравилася більше, але, я кажу відверто, але справа в тому, що за моєю оцінкою, в нас сьогодні податкове законодавство доволі викривлене. Причому викривлене не в бік інтересів суспільства. Ми так намагалися свого часу розрегулювати економіку, що захопилися цим надмірно. І разом з тою дерегуляцією, яку дійсно варто було здійснювати, ми повідкривали і цілий ряд прогалин, що на вході тут природний газ, а на виході будівельні роботи. Ні, я в принципі розумію, що певний зв'язок може існувати, але масштаб. Але тут найцікавіше інше. Найцікавіше рішення Верховного суду, який постановив, що ми не можемо здійснити позапланову перевірку цього суб'єкта. А не можемо через що. Ми спрямували йому запит про ці операції. До цього суб'єкту звернулися із запитом про надання пояснень і документів. Тобто його просили пояснити ці операції. Суб'єкт відмовив надані документів. Була призначена позапланова перевірка. Суб'єкт не допустив до неї податківців і оскаржив наказ про її призначення. Верховний суд став на бік платника податків. Цілком обґрунтовано, бо в законі на сьогодні в податковому кодексі сказано, що запит можна направляти тільки за встановленими фактами порушення. От і все. Тобто, фактично, ми цілком зрозумілий, прийнятний інститут запитів, який існує у будь-якій країні, як частина повноважень податкової служби, перетворили на щось геть непрацююче. Звісно, під приводом захисту прав платників податків. Ну, чесно, я можу припустити багато. Що саме змінилося, яка норма? Ми були позбавлені поставити питання тоді, коли в нас є припущення про порушення. Тобто, фактично, зараз, якщо буде ухвалений 56.2.0, в тому вигляді, в якому він зараз прийшов на друге читання, то в нас з'явиться підстава звернутися до платника, якщо в нас є факти, які можуть свідчити про порушення. Так, ми будемо зобов'язані їх викласти. Це нормально. Ми маємо роз'яснити, що саме в нас викликає запитання і чому, це теж нормально. Але якщо платник податків не зможе це пояснити або відмовиться, і ми призначимо позапланову перевірку, і він знов-таки піде, отака це буде сама стаття, піде до суду, ми зможемо оперувати в суді тим фактом, що так, поєднання цих факторів дає нам достатні підстави сумніватися в тому, що ці операції дійсно відбувалися так, як їх платник податків намагається показати. Отже, ця норма – одна з перших, яка буде ухвалена, якщо 56.2.0 прийнято. Так, і я вважаю, що це в інтересах, це в першу чергу, це в інтересах самого суспільства. Так. Податкова служба – це руки суспільства. Не ми встановлюємо податкові правила. Ми і зараз в процесі поточної роботи, на поточних повноваженнях працюємо так, що це, мабуть, перший випадок за останні 10 років, коли Верховна Рада вже двічі переглядала бюджетні доходи в бік збільшення. При тому, що вони від початку були чималі. Ми справді намагалися змінити ту парадігму, в якій працює Державна податкова служба. Піти від питання план за будь-яку ціну до питання повнота виконання законодавства. А при такому підході виконання запланованих доходів – це один так з індикативів, але не найголовніший. Головне – це економічна модель, яка дозволяє оцінити. А наскільки те, що ми отримали, відповідає тому, що має бути згідно з вимогами законодавства. Саме через фізичних осіб десь до 20%. Від чого? Від загальної кількості забудовників. Тобто ця схема, вона, але, скажімо так, масштаби не надходження до бюджету, там обраховуватися мільярдами гривень. Ну і будуть обраховуватися, рахуючися мільярдами. Ну, про десятки я не буду стверджувати, те, що їх було декілька, це точно. І це, знаєте, доволі консервативна оцінка. Інша
не менш, скажімо так, ефективна схема, її використовують майже усі забудовники. Це питання несплати податку на додану вартість. Існуюче на сьогодні фінансове законодавство дозволяє їм доволі ефективно обходити і податок на прибуток, і податок на додану вартість, тобто зменшувати продажну ціну за рахунок використання компанії з управління активами. Такий момент існує. Так, вона так. Тут треба саме зміни в законодавстві, бо те, що вони роблять сьогодні, воно законно. Закон це дозволяє. Це ж не йдеться. Воно виключено з 56.00 на другому читанні. Комітет рекомендує не підтримав цю правку. Ну, знов таки, депутати будуть за це голосувати. Тобто, поки що можемо припустити, що раптом вони проголосують по-іншому і таки вирішать залишити цю норму. Ну, комітет її не. В комітеті вона підтримка не існує. Знов таки. Ми ще на початку року намагалися порахувати, скільки землі в нас фактично обробляється, але номінально, згідно звітності, вона треба повірити, що вона стоїть в пусті. І отримала якусь цифру більше 10 мільйонів гектарів. І якщо ми подивимося, от знов таки питання тих самих махінацій у сфері податку на додану вартість, коли з чого з'являється зерно. Але зерно ж фізично з'явилося. Де воно з'явилося? Хто його виростив? І як? Тому давайте скажемо так, все-таки найголовніше в цьому питанні, хто використовує результат цієї норми. Ці доходи від запровадження цього податку, це доходи територіальних громад. Тобто центральний бюджет на них не зазіхає. Це питання суто ваше на місці. Відповідно, якщо там виникають питання, що хтось незаможний, хтось там, не знаю, нереально не обробляє цю землю і решта, територіальна громада через свою раду цілком може надати відповідні знижки, пільги, все що завгодно, або просто повернути суму податку в якості соціальної допомоги. Це цілком їх відповідальність. Але той факт, що в нас і багато великих аграріїв використовують таку систему, коли вони орендують ці землі, але орендують неофіційно і не відображають це у звітності, він має місце. Я не можу сказати конкретно, хто і скільки, це вже треба доводити, а я не маю звички когось звинувачувати, не маючи фактів. Чим менше виключення в податковому законодавстві, тим краще для усіх. По-перше, це його спрощує. По-друге, це знижує ризики зловживань. Якщо когось треба підтримати, не варто робити це через податки. Для цього існують інші механізми. А ми вже адмініструємо на сьогодні податки на нерухомість. Я ж нагадаю, що в нас застосовується система, в тому числі і земельні. В нас застосовується система адміністрування, за якою повністю відповідальність за обрахунок податку і доведення цього обрахунку до платника фізичної особи лежить на податковому органі. Тому я не можу сказати, що для нас це якась катастрофа. Питання реалізації завжди будуть. Ну, практика, вона завжди вносить свої корективи. Але тут маю сказати взагалі, що в нас доволі непоганий контакт з податковим комітетом. І, в принципі, ми вже мали такі ситуації, коли запроваджувалась нова норма, виникали проблеми при практичній реалізації. Але якщо ми могли це довести і продемонструвати, то комітет нас підтримував. І, до речі, маю сказати, що це небагато, я таких випадків можу пригадати, у мене доволі багатий досвід. Ця норма, вона переважно спрямована на створення умов для подальшої фінансової децентралізації. Тобто, взагалі, ідеальна модель має виглядати так, що податковий орган до адміністрування податків в межах громади має залучатися в тому обсязі, в якому громада не може сама виконати цю функцію. І ми зараз, до речі, обговорюємо з комітетом і з представниками тергромад питання їх більш широко озвучення, маю на увазі тергромад, якраз до адміністрування податків на нерухомість. Як це в практиці? Простіше кажучи, сусід про сусіда усе знає. Ви ж розумієте, той, хто не сплачує податки, він обманює кого? Свого сусіда. Якщо він не сплатив податки до бюджету громади, то бюджету громади доведеться або щось не робити, або напружувати усіх інших, щоб щось таке, не знаю, що дорогу, дитячий садок, лікарню, ну, все що завгодно. Отже, але на сьогодні юридично нема механізму, який дозволить громаді сказати, ну, даруй там, шановний сусід, ми усі бачимо, скільки ти реально заробляєш. І ми усі знаємо, скільки ти сплачуєш.